Як вибрати насіння для виробництва насіння? Дуже важливо знати походження рослин, які будуть вихідними для отримання насінників. Не можна використовувати зразки, вирощені з насіння промислового виробництва. Як, наприклад, гібриди F1 і F2 – генетично модифіковані продукти і всі біотехнологічні культури. Насіння з гібридів F1 і F2 не дасть такі ж ідентичні рослини, як батьківські. Їх насіння також може бути стерильним або давати рослини з непередбачуваними характеристиками. Технічно блокуючи їх сорти, насінневі багатонаціональні компанії можуть перешкоджати садівникам відтворювати власне насіння і тим самим утримувати свою монополію на ринку. Ці технічні механізми посилюють законодавчі норми, які забороняють вільне розмноження насіння. Існує навіть юридична заборона на відтворення насіння. Всі ці гібриди запатентовані і є інтелектуальною власністю. Щоб почати виробляти власне насіння, воно має бути з сортів, які запилюються у відкритому ґрунті, і по можливості з органічного, біодинамічного чи агроекологічного землеробства. Природа дуже щедра і загалом надасть вам набагато більше насіння, ніж вам потрібно для власного використання. Надлишки можна віддавати іншим або обміняти.